Макарій Дудка не припиняє дивувати. Монах збирає рекордні донати на ЗСУ. І от тепер ексклюзивно для каналу «Правда тут Львів» розповів, як йому це вдається. І виявляється, що секрет у добрі, яке повертається з турицею. У момент, коли пожертви вщухли, до Макарія звернулася жінка у скруті. Те, що відбулося потім, змусить повірити у вищі сили навіть відчайдушного скептика. Я вирішив дати їй 20 тисяч гривень для того, щоб вона собі могла на перших порах облаштувати життя. І я вірив, що Господь Бог поблагословить мій цей вчинок в багато разів для добра нашого суспільства, зокрема для армії. І я про це молився. І буквально на другий день після того, як я зробив милостиню для тої жінки, люди з усіх боків задонатили мені фактично 200 тисяч гривень. І це був явний знак Божий, тому що перед її приходом до нашого монастиря в мене була така якби двохденна посуха, де фактично ні одного гривня ні на карточку, ні люди готівкою не принесли для армії. Проте не лише завдяки щасливим випадкам монаху вдається збирати чималі суми. Макарію неабияк довіряє священики та віряни з різних парафій. Це неймовірно, але лише протягом тижня йому практично повністю вдалося зібрати цей 15-й мільйон. І на 14 парафіях різних єпархій Української церкви було зібрано 400 тисяч гривень всього за один день. І за поточний тиждень також дійшло до півмільйона. І от тепер закладено перші цеглини вже у наступний 16 мільйон. Хтось дав 20 гривень, а хтось задонатив 40 тисяч. Але монах Макарій переконаний, суми пожертв неважливі, адже кожна копійка – це частина спільного мільйона для армії. Євгенія Полікарпова, «Правда тут», Львів.